Еще раз акцентирую. Еще? Вітаю! Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про Великдень 2020. Як в умовах карантину та з заборонами ми будемо святкувати, як православні християни підуть до храму освячувати Паски. В нас в студії отець Дмитро Поворотний, священник Православної Церкви України. Доброго дня, отець Дмитро. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Отець Дмитро, відбувся священний синод от буквально на днях. Було прийнято рішення, як православні християни цього року святкують Великдень. Розкажіть, будь ласка, що було прийнято? Православна Церква України адекватно реагує на ці виклики пандемії, яка зараз вирує в світі. І вже відбулося два синоду в форматі телеконференції з приводу цих подій. Один був 24 березня, перший синод, другий от був на минулому тижні, і який вніс певні доповнення саме з приводу святкування Пасхи, там Страсної Сідмиці, подій Вербної неділі. Значить, синод Православної Церкви України призиває вірян лишатися вдома. Лишатися вдома і прилучитися до богослужінь в режимі онлайн, при можливості, от, як це виходить. Убезпечити себе в цей час, потрудитися таким духовним подвигом, тому що пост – це такий собі також духовний карантин. І, власне, походження того карантину, ці 40 днів, якраз має своє підґрунтя і якраз в практиці посту, утримання. І ми маємо зараз прожити цей час, дотримуючись тих вимог, які нам дають компетентні органи, і реалізують через органи влади – державні, обласні, місцеві, і Православна Церква України в цілому, і по місцях, по єпархіях співпрацює із місцевою владою, з органами правопорядку, Нацполіцією. Завжди йде комунікація, і завжди ми погоджуємо там якісь певні питання, бо має певна місцевість, певні там області мають свої певні якісь там особливості, да, і тому все абсолютно в живому спілкуванні, в нормальному, без паніки, в нормальному форматі все відбувається. Яким чином, як, ну от дивіться, богослужіння, так, починається ж освячення пасок, там зазвичай там в суботу ввечері, там потім всенічна служба, як цього року все буде в онлайні, наскільки я розумію, і от знаючи наших вірян, так, люди все одно захочуть освятити кошики. Треба розуміти, що традиція освячувати оці кошики пасхальні, це треба розуміти підставу цієї традиції. Це благословення людині там, чи родині, да, благословення, яке надає церкви, розгулятися. Тобто, і от оці ось перші ці наїдки непосні церква благословляє. І для цього абсолютно, ну, в даний момент вже так проговорено, пропрацьовано, що не обов'язково йти до храму. З органами державної, місцевої влади, з торгівельними мережами, з виробниками пасок вже є певні домовленості, і вже зараз, буквально от вчора, вже відбулося освячення саме пасок на виробництві, сировини, з якої будуть вироблятися, випікатися ці пасхи. А також священники Православної Церкви України з погодженням там торгівельної мережі будуть проводити освячення цих пасок в цих торгівельних мережах. Тобто вони вже будуть освячені. Якщо людина хоче таки, щоб це було освячено там через богослужіння, то це можна зробити таким чином. Коли ви дивитесь богослужіння онлайн, після богослужіння, святкового богослужіння, буде читатися молитва на освячення кошиків, там пасхи, яєць, сиру, то після цього вірянин може взяти свячену воду, яка у нього вдома зазвичай є. І зазвичай, бачите, у нас така традиція складірувати ту воду свячену, не розуміючи навіть на що інколи таке буває. І от якраз
ця священна вода буде в нагоді. Після цієї молитви сама людина може взяти і цією священною водою окропити те, чим вона бажає розгулятися, якщо людина постилася. Якщо людина не постилася, ну скажімо так, то великого значення, чи буде це освячений кошик, чи не освячений, в цьому ну, дійсно немає. І тому це не проблема. Це не проблема, це не катаклізм, тому що, знаєте, це не перша пандемія, не перша хвороба, не перша пошесть, яка от якось обмежувала наші звичні релігійні практики. Обмежувала, не забороняла, не, скажімо так, не припиняла. Але церква завжди знаходила певні методи, як реагувати на такі от виклики. І от в даний момент абсолютно Православна Церква України закликає не панікувати, закликає дотримуватися карантинних тих заходів, які пропонують компетентно, повторюю, компетентні органи, тобто це лікарі, це правоохоронні органи, державна влада, Кабінет міністрів, який затвердив це все, і з погодженням Всеукраїнської ради церков оговорення було також. Були внесені там певні зміни, певні пропозиції. І от зараз от таке от прийнято консолідоване рішення, як святкувати святу Пасху. І тут ще треба зауважити вірянам, ми святкуємо згадку Воскресіння Христового. Воскресіння Христове вже відбулося 2000 років тому. І святкування, яке буде от 19 числа, ми святкуємо згадку цієї події. І згадка цієї події буде із року в року відбуватися. Свято не відміняється. Багато хто каже, там хтось щось святкування переніс, Пасху переніс там, чи не буде святкувати. Святкування воно буде. Просто воно буде трошки в іншому зміненому форматі. Але це тимчасова міра, яка не посягає не на нашу віру, не на наші релігійні практики. Дякую за питання. Скажіть, будь ласка, тобто ви раніше сказали, що сировину, з якого будуть виготовляти паски, буде освячена. Це як? Священник прийде, як кажуть, на завод та окропить так, сировину? Так, з усіма мірами санітарії, тобто от. А чому ви прийшли до такого рішення саме? Ну, для того, щоб завод? Щоб обмежити, повторюю, щоб обмежити можливість там, от скупчення людей, хто захоче прийти. Тобто не обов'язково приходити. Це для того, щоб не обов'язково приходити до храму, освячувати Пасху. Вона вже буде освячена. Там. Тобто це не всі хлібзаводи, там, не всі виробництва, це деякі. Я зараз не можу вам назвати конкретно це які, але от є така практика. А як зрозуміти, що Пасха освячена? Бо є такі, що скажуть, так, вона освячена, а насправді... Ну, бачите, цього... тут можна сказати, що вона і не освячена, можна, що вона освячена. Ну, це просто треба запитувати. Треба запитувати у виробника, чи у тій мережі, в якій ви будете купляти, це можна запитати. Ну, а воно якось відрізняється, чи ні? Ні, звичайно, ніяк не відрізняється. Пасха, як є Пасха. Ви думаєте, ви маєте на увазі якісь там наклейки, там якісь чи що? Я думаю, що цього не потрібно, ну навіщо? А скажіть, а все ж таки, скільки по часу буде йти богослужіння? Богослужіння буде проходити уставним чином, як завжди. Тільки це богослужіння, воно буде силами саме братії цього храму, там, де це буде відбуватися. Наприклад, Михайлівський Золотоверхий собор, це тільки будуть приймати участь священники, які мають служити, і там хор, наприклад, той, що має бути при богослужінні, а також ті люди, які забезпечують трансляцію. Так само, ну просто у кожного конкретної громади свої можливості. Я, наприклад, не провожу там онлайн якихось богослужінь, скажімо так. Так? Але ми проводимо богослужіння саме от силами, ну, тобто тих, хто підтримує це богослужіння. Просто от мирян, які би прийшли на богослужіння, як зазвичай, такого немає. Але храми не зачинені. Впродовж дня люди можуть вільно зайти з обмеженням кількості. Поспілкуватися, якщо є така потреба, повторюю, є така потреба поспілкуватися із священником і там задовольнити свої релігійні потреби. А обмеження у кількості скільки? 10, 20? Ну, не більше 10. Не більше 10, це мається на увазі з кількістю вже з священниками. От, таким тобто чином. Священники і ще, щоб разом їх було 10. Так, 10 чоловік. Але я ж кажу, що це ті люди, які мають забезпечити богослужіння. І все. Дякую.
Отець Дмитро, ну дивіться, зараз ми ввійшли в Страсний тиждень. Розкажіть нашим телеглядачам, що це за тиждень, до чого він нас готує, ну я розумію, до Світлого Христового Воскресіння, але що потрібно робити в цей тиждень і особливо враховуючи умови карантину? Вже було не раз сказано, що да, ми зараз живемо в таких умовах, що от є у нас такі певні обмеження. Але і піст – це є така певна обмеженість. Колись така існувала древня традиція в монастирях, коли братія усамітнювалася, розходилася з монастирів, лишала монастир, тобто йшла в пустелю і усамітнено готувалася до Христового Воскресіння, святкування цієї події, згадки цієї події. І от так сталося, що, знаєте, віруючі люди, по-перше, вони розуміють, що випадкового не буває в цьому світі. Все відбувається з промислу Божого. І те, що зараз відбувається, це також промисел Божий про кожного з нас. Взагалі, але і окремо про кожного з нас. І от якраз це цей час, щоб ми задумалися, чому Господь попустив такі випробування нам. Це не катастрофа. Це просто певні обмеження, певний піст і спілкування піст. Знаєте, дурного, як часто буває у нас, що ми не цінуємо людське спілкування один з одним. А можливо, це переглянути. І от якраз от під час от того, що зараз відбувається, ми повинні, особливо віруючі люди, тому що ну, людина невіруюча, їй, знаєте, вона знайде чим займатися. А віруюча людина повинна зайнятися навіть самоосвітою духовною, читанням Святого Письма, псалмів, якимись там молитовними практиками, такими, як там, ну, з благословення духівника, як там людина ця практикує свою віру. От. І особливо, да, це такий тиждень, оцей страсний тиждень, тут кожен день тижня згадуються певні от події останніх днів життя Спасителя на землі, в які він доносив дуже такі важливі меседжі для своїх учнів, які потім вони, після, щоб укріпити їх і підготувати до розіп'яття і смерті, і погребіння, і щоб вони не втратили віру. І от якраз нам цей тиждень, якраз оцей страсний тиждень, для того і даний, щоб ми також, не втрачаючи віру, вивчали свою віру, бо Бог від нас потребує розумної віри. Ще апостол Павло казав, що ми знаємо, в що ми віруємо, в кого ми віруємо. І от якраз оце цей час для того, щоб ми це все більше і більше усвідомили. І це саме піст, особливо великий піст, та й всі пости. Вони для того і призначені православною церквою з циклічністю, для того, щоб людина удосконалювалася у вірі в своєму релігійному житті. Ну от багато хто, знаєте, там в соцмережах та і в розмовах між собою говорять, що можна робити на страсному тижні, що не можна, коли пекти паски, коли фарбувати яйця, коли прибирати в хаті. Тобто є якісь такі речі, які люди з роками собі щось, не знаю, вигадують, щось десь почули, якісь традиції. Що церква радить робити на цьому тижні вірянам? Важливо робити все з молитвою. Важливо робити все з молитвою. І знов-таки повторюю, що якщо людина релігійна, от вона повинна в ці дні, перш за все, і молитвою практикувати, і практикувати своє знання. Тобто почитати читання. Ще зараз ця інформація в інтернеті є, взагалі у людей є книжки. Почитати, що саме цей день, що значить там Великий понеділок, що там читається, про які події. Великий вівторок, що Спаситель казав учням своїм, які притчі казав, там, Велика Середа, Великий Четвер, Велика П'ятниця. Тобто починати день з молитви, а впродовж дня, тим більше от зараз от в такому усамітненні, да, самоізоляції, займатися, звичайно, ділами тими, якими треба займатися, і підготовуючись до Пасхи. І неважливо, в який день, що ви будете робити. Важливо, що це буде зроблено з молитвою і з усвідомленням, навіщо це робиться. І ще раз для наших глядачів, як Дніпропетровська єпархія Православної церкви України все ж таки радить або закликає дніпрян святкувати Великдень? Рішенням Священного Синоду Православної церкви України з благословення Пресвященнішого Владики Симеона, керуючого Дніпропетровської єпархії, ми закликаємо людей обмежити перебування в місцях скупчення людей. Це стосується не тільки там, в першу чергу ми кажемо про храми саме.
За порядком буде слідкувати поліція, яка буде регулювати ці всі речі. Але ми закликаємо не прилучитися до богослужіння саме в форматі онлайн, в якомусь там вигляді. По телебаченню будуть трансляції, як це буде там відбуватися, чи можливо там з вашого храму буде трансляція, прилучитися до цього саме таким чином. Давайте будемо відповідальними, тому що віра – це не значить виключити розум, навпаки. Віра – це відповідальність. Відповідальність перед собою, перед оточуючими, і в першу чергу це відповідальність перед Богом, який дарував нам життя, і який буде з нас також за це запитувати, а чи плекали ми, чи берегли ми той дар, найвеличніший життя, яким Господь нас обдарував. Запитання. Скажіть, ви сказали, що поліція буде реагувати, вона що, буде чергувати біля храмів, щоб не пускати людей? Ну, я думаю, це так і буде, да. Це не до поліції питання. І поліція нам не заважає виконувати свої обов'язки перед людьми, перед Богом. Да. Так само ми не заважаємо поліції виконувати ті законні процедури, якими вона має опікуватися і виконувати свої функції. Церква складається з громадян. Вона відділена від держави, як там написано в Конституції. Ми не впливаємо на рішення держави, не намагаємося змінити, тому що церква відділена. Але ми є громадянами цієї країни, законослухняними громадянами цієї країни. Ми розуміємо, що держава як структура повинна існувати, і в цій державі є певні відповідні органи, які відповідають за свій напрямок роботи. Да? Є лікарні, є поліція, є МЧС, які виконують, і ми не будемо замінювати собою, і не намагаємося, і ніколи не намагалися замінювати собою ті функції, які повинні виконувати певні структури. Дякую. Питання ще будуть? Тоді ми закінчимо нашу прес-конференцію. Я дякую вам, отець Дмитрій, за те, що ви прийшли до нас, за те, що розповіли, що ж нашим дніпрянам робити на Великдень. І я хочу звернутися до наших телеглядачів, як завжди, сказати, що погодитись з отцем Дмитрієм і з тим фактом, що Христос таки воскрес 2000 років тому, все вже відбулося, і від нас з вами залежить тільки берегти себе, берегти своїх рідних, свою віру і знати, що свято все одно відбудеться. За рік ми з вами зберемося і підемо до храмів, будемо обійматися, цілуватися. Я думаю, що це станеться швидше, тим не менш, Великдень буде, і він буде таким, яким ми його зробимо. Бережіть, будь ласка, себе, не ходіть по людних місцях, дотримуйтеся карантинних заходів і будьте, будь ласка, здорові. З вами була Наталія Гейман, отець Дмитро Поворотний та телеканал «Відкритий», який турбується про ваше здоров'я, ваш настрій та вашу поінформованість. Залишайтеся здоровими. Дякую. Тримаємо руки чистими, серця гарячими, розум тверезим. До побачення.